В ефірі програма «Відзеркалення». Я Філіп Дикан, як завжди, щиро радий вітати всіх вас. Зовсім скоро, буквально цієї п'ятниці, 10 липня, ну а для тих, хто дивитиметься програму вже зранку, то сьогодні, у п'ятницю, 10 липня, у Харківській муніципальній галереї відкривається нова вже експозиція, виставка, причому, треба сказати, третя після послаблення карантину, після того, як надали можливість знов-таки ходити до таких публічних закладів, можна сказати. Виставка ця львівської місткині Василини Бурянок, яка називається «Ньют». Ось саме про цю виставку ми говоритимемо, по-перше, з її авторкою. Пані Василина, рада вітати в нашій студії. Добрий день. І з очільницею Харківської міської галереї, нашою частою гостею Тетяною Томосян. Доброго дня, Тетяно. Отже, Василино, ну, виставка, як я сказав, називається «Ньют», причому вона пишеться англійськими літерами «Ньют», що, в принципі, перекладається як «оголений» чи «оголена», а ще, до речі, павутинка, що цікаво. Ну, наскільки я знаю, наскільки я читав презентацію, то мова саме не, як можна подумати, там, про оголене тіло, а дещо про інше, скажімо так. Про що саме? Так, насправді, я дуже настоювала, аби назва була латинню, щоб це було англомовне слово, тому що мені, на мою думку, це поняття більш ширше, ніж українське, тілесе, просто оголеність. А в цьому випадку це щось, що означає колір, нюд, є назва таке поняття в кольоровій палітрі. А який це колір, до речі, для тих, хто не колір знає? Колір тіла. Ага, тілесне, да, те, що називається? Так. І це щось про тендітність, щось про дуже делікатність і, ну, в моєму випадку, так, це оголеність, але обнаженість більше така, як от погляд зі сторони ментального крізь епідерміс. Тобто це щось дуже-дуже делікатне. Тобто ви своїм мистецьким таким художнім поглядом якось проникаєте скрізь, можна сказати, під щось, так? От, власне, можливо, пізніше ми ще про це будемо окремо розмовляти. Та, тому що в проєкту «Ньют» є два методи споглядання. Одне дуже особистісне – це коли людина ототожнює себе з тематикою, з проблематикою проєкту. А інша – коли я даю людині шанс глядачеві подивитися крізь тіло художника, тобто знаходитися там, де щось духовне і ментальне, іначе через ці такі ефекти рентгенності споглядати світ зсередини. Звідти, де ці ідеї, де ці, там буде фігуратив, там буде таке наповнення метаморфічними істотами, різними елементами. От, власне, друга гілочка споглядання цього твору в тому, що ти наче маєш змогу поставити себе на місце художника. Ну, я думаю, ми так трішки з вами нагнали туману, можна сказати. Звичайно, заінтригували телеглядачів. Якщо б я намагаюся поставити себе на їхнє місце, я думаю, що в мене думки все одно були про конкретно людське тіло. Але це не зовсім, навіть зовсім не про те, можна сказати. А ви таке слово наголосили – тендітність. В тому числі, знов-таки, наскільки я знаю, ваш проєкт про те, що зникає, так? І в тому числі зникає через, ну, на жаль, людську діяльність. І те, що дуже раниме. Те, що дуже вразливе. Що мається на увазі конкретно? Йдеться про те, що коли ми завдаємо якогось збитку, якоїсь шкоди тому, що нас оточує, ми фактично спрямовуємо дію проти себе. І цей проект мав на меті показати, наскільки це близько для нас. Ну, наскільки це може стосуватися нас, кожного зокрема. Тобто в моєму проєкті це, ну, йдеться, ясна справа, про екологічну тематику, про те, що насправді, якщо ми придивимося, то біологічно ростин людської шкіри і ростин земної кори дуже подібні. І те, що є підземними течіями, водами, дуже подібне на наші судини. Те, що є нервовою системою, дуже подібне на кореневища. Але вище рівня горизонту немає нічого. В цьому проєкті це пустка. Йдеться про те, що от
що ми можемо опинитися по ту сторону горизонту, де не буде нічого. І, власне, то, що я вже згадувала, те, що я згадувала про метаморфічних істот і про якихось образів, які є в полотнах, тут всі вони теж в надрах, знаходяться в надрах ґрунту. Тобто є натяк, що то, що є тваринне, рослинне, його вище лінії горизонту також більше нема. Що стосовно цих фігур, цих образів, їх я малювала для іншого проєкту. Тобто щодня я малювала якісь начерки, ескізи. І це різні тварини метаморфічні, метаморфічного характеру, такі наче більш міфічні, наполовину квітка, наполовину птах. Або це може бути птиця, яку ми ніколи не бачили. Вона може бути частково впізнавана, ну, тобто всі деталі впізнавані нами, але складається в новий образ. Той проєкт був про те, що колись давно людина наповнювала свій фольклор, свої міфи, легенди, релігію цими тваринами. Вона настільки їх величала, надавала їм постаменту місця в своєму житті, як чомусь дуже важливому. І чим далі ми можемо звернути на це увагу, чим далі ми приходимо до наших днів, тим більше тварина стає виключно споживацьким елементом. Угу. Тобто ми його забрали із нашого такого духовного світу. І я думаю, що це також велика помилка. Тобто ми, люди, наче і сильні, і багато чого винаходимо, але ми забуваємо про те, що було колись. І це може стати дуже великою помилкою. До речі, знов таки, я слухав вас, думаю про те, що наші далекі предки взагалі ототожнювали себе і свою діяльність, своє життя з якимись тваринами, птахами і таке інше. Ще в дохристиянський період, звичайно, хоча в тому ж християнстві також образи тварин певних, тварин і птахів дуже-дуже важливе місце займали. А зараз, мабуть, ну дійсно так, може ми починаємо повертатися обличчям до цього, до живого світу, який, ну, можна сказати, навіть викорінювали століттями. І зараз, знов-таки, якщо людська діяльність в такому ж темпі продовжиться, то Земля зможе стати зовсім голою, знов-таки, ньюд. Але це буде не та красива, да, оголеність, а зовсім, ну, та, яка навпаки відштовхує. От як ви мене на такий якийсь філософський лад настроїли. Да. Пані Тетяно, наскільки я знаю, Василина вже в Харкові була і успішно виставлялася, так? Да, дважды. Що це за проекти були? Ну, прежде всего, первый раз Василина своими работами приняла участие в групповом проекте муниципальной галереи еще в 2017 году, как раз на Ночь музеев. Проект курировал наш сотрудник Олесь Томах, и Василина участвовала там со своим текстильным объектом, наряду с другими еще 5 художниками из разных городов Украины. Там было и Львов, и Киев, и Харьков, и Сумы. И с тех пор, через 2 года, уже в прошлом году, в 2019, Василина стала участницей нашей вот уже ставшей легендарной биеннале, второй биеннале молодого мистецтва. Легендарная, потому что у меня, например, лично большие сомнения, что, будучи второй, не стала ли она, к сожалению, последней. Но не будем якось ви тогда пессимістично трішки. Ну, от как-то, пока ми ніяк не можемо передати естафетную палочку, хоча дуже хочемо всі наші наработки і всі ноу-хау, і всі інтересні, весь інтересний експеріанс і неінтересний теж передати нашим следующим коллегам. Но пока этого не происходит. Но, с другой стороны, вот вы видите, даже на примере персональной выставки Василины у нас происходит движение и развитие того, что происходило на Биеннале. Проект, кстати, Василины, хотя он и не стал официальным победителем, и члены жюри отобрали других 3 проекта на призовые места, но я могу сказать и совершенно честно, и искренне, что, наверное, проект нашего автора
стал одним из самых востребованных и популярных у зрителя, а этого дорогого стоит. Додам від себе, от ви буквально майже сказали майже те, що я хотів сказати, дійсно привертав увагу проєкт, ваш проєкт, пані Василине, я маю на увазі бієнале, звичайно, молодого мистецтва. Повз нього неможливо було пройти скрізь. І не тільки тому, мимо повз, і не тільки тому, що він дійсно займав вигідну позицію, але він настільки якось притягував до себе. Я, до речі, пропоную подивитись. У нас три є світлини тільки, але все ж таки можна саме з бієнале побачити, як виглядали деякі з робіт Василини. Ось, вони в таких кубах, начебто були, акваріума, можна сказати, акваріумах, да. так. Які істоти. І нагадували, ну, якісь музейні експонати взагалі музею природи. До речі, потужного Харківського музею також у нас в Харкові є величезний музей. Ну, от... Мені взагалі кажеться, якщо б ми учредили приз зрительських симпатій, то, скоріше всього, Василина стала б... А його не було б, тоді? От шкода. Ні. Ну, у нас же було дуже все серйозно і професіонально, тому рішення приймала тільки професіональне журі. І виходить, що виставка, яка от-от відкриється, це вже третій шаг, творческий шаг Василины в пространствах художественных, культурных пространствах Харькова. Я Клас. Уже не говорю нас о других, можно привітати, до речі, других проектах и территориях Украины. Знаете, что я пропоную трішечки повернутися до проекту з бієнале, тому що він також пов'язаний із світом, який пішов, якого немає, із екологією, так? Насправді, світом, який під великою загрозою. Я хочу сказати, що це дуже футурологічний проєкт. Коли глядач приходить на експозицію, він може побачити законсервовані фрагменти істот, тварин, наче перенесений в часі, яких уже нема. І навести свій телефон на QR-код і почитати, що це за істота, яка її популяція, де саме, які частини України вона населяє, і з чим насправді ризики її зникнення пов'язані. І вона може, ясна справа, не було ніякого такого надиктування, що саме робити. Але ми кожен можемо стати трішечки свідомим. І я, до речі, проєкт, справді, він дуже естетичний, він говорить про руйнівне, про дуже, насправді, страждебне, але через естетичну красу, через таку, ну, дуже естетськість. І я завжди боюся, що люди будуть просто бездумно дивитися, а сприймати це як фотозона. Ну, коли я прийшла на відкриття, ніхто не знав, що це моя робота, і я спостерігала, як діти дивляться через ці QR-коди з батьками, вони, і QR-кодики, вони були майже непомітні збоку на тумбах, але все одно кожен хотів знати, чому, що стало поштовхом для того, щоб створити ці речі. І я насправді дуже вдячна взагалі молодій бієнале за шанс показати це в Україні, бо проект був створений не для України. Насправді. Перша його експозиція відбулася, я мала змогу бути на стипендії від міністра культури Польщі, і для цього гранту я створила цей проєкт, ну, я мала можливість, і я створила його показати там, і перші фрагменти організмів були про парк народовий, тобто про Пущі Біловежської зі сторони Польщі, і про їхніх зубрів, про їхніх дятлів, про гребінчастих тритонів, які під великим ризиком, які, життя яких підтримується штучно, або дуже, дуже близьке теж під загрозою. І багато хто з Польщі казав мені, о, хіба в нас є ці прадавні ліси, в котрі людина не втручалася багато сотні років, ну, в принципі, без втручення людського. І от ця естетськість, вона людей заманює поцікавитись. Принаймні поцікавитись. Пані Василино, от, до речі, цікаво, на ваш погляд, як до екологічних проблем реагують митці на Заході і у нас? У нас також це популярно, бо там же це потужний поштовх, давній, можна сказати, цікавості до цієї теми. Ну, я думаю, що ця тема
Не зовсім дійшла до нас. Не є з розряду мейнстріму, вона не є з розряду в Україні саме мається скандальних тем, ну, якихось, які там дуже яскраві. Ясна справа, більш, напевно, цікаво соціальні тематики піднімати, якісь дуже, дуже такі шокуючі. Взагалі, мені здається, що у нас більше тенденція на це. Але, ну, я вважаю, треба говорити про те, що близьке серцю. Тому що хтось, ну, і в принципі, по художникам я бачу, що коли, коли ти говориш від серця, ти можеш говорити про новітні технології, ти можеш говорити про соціальні, глобальні якісь проблематики. Але якщо ти говориш це щиро, це від серця до серця. Звичайно, будь-про що, коли людина говорить щиро, то це видно, звичайно, і приваблює. Пані Тетяно, мені здається, що все ж таки у Харкові тема екології така, ну, я не знаю, може, я не правий буду, якщо скажу потужна, але її знають, і митці її часто таки, да, використовують. Погане слово, розумію, використовують. Ну, в общем-то, да, особенно, когда речь идет о молодом искусстве, угу. И я могу привести примеры наши биеннале, которая галерея уже много лет проводит, биеннале молодого тоже искусства проектное, Non-Stop Media. Достаточно часто проекты художников так или иначе посвящены теме экологии. Ну вот, что мне лично больше всего интересно в тех работах, которые показывает Василина, что это же потрясающее обращение к материалу очень интересному. При теме экологии обращение к текстилю, к ткани. И для Харькова это редкая тема, и редкий материал, редкий жанр. Упрощивание взагалі тканины, да, так? Да, но для Львова это достаточно классично. У них же есть даже свой специальный факультет в академии, который Василина и закончила. И говоря о природе, о важных, достаточно гражданских, социальных таких проблемах, при этом такое тонкое, очень разумное обращение к материалу и женскому, с одной стороны, да, традиционно, и достаточно этническому, если мы говорим о украинском искусстве, в то же время очень современному, потому что очень многие мастера, художники современного искусства, на Западе в том числе, обращаются к текстилю совершенно по-новому. Очень оригинально. И я помню, для меня это когда-то в начале 2000-х было большим таким откровением, открытием, когда художники там из Франции на Биеннале Венеции, например, или там на документе, вот такое обращение к ткани, когда ты не сразу понимаешь, как это сделано, и когда это очень трогает зрителя и заставляет не только посмотреть на вопрос вот материального, как это сделано, но и понять, почему это сделано, почему именно нейлон, который вот в нашем проекте используется, прозрачный нейлон, почему автор его взяла как основной материал и как это вписывается в ее концепцию, которую вот мы сейчас тогда хорошо разбирали. Вот это пусть зрители придут и посмотрят. Цікаво, що не природні тканини, там бавовна, наприклад, льон, а саме штучно придумана людиною тканина, яка в свій час зробила величезний вибух. Так, і ми можемо, до речі, нарешті подивитися трішечки світлин, так, не будемо здавати, так би мовити, всі інтригу роботи, нарушує, звичайно, да. І саме це ось нейлон, так? Так. І а на ньому що? Ну, це різні види обробки цієї тканини. Угу. Тому що можна далі, я думаю, показувати. Моя техніка, вона суміжна із аплікацією, шиттям в прикріп, друком по тканині, пропалюванням за допомогою вогню і нашаруванням тканини на тканину я намагаюся отримати такий ефект, наче лісірування, наче акварельного живопису. Здорово як. А чому саме нейлон дійсно? Чим приваблює він так вас? Нейлон – річ у тім, що я вже казала, як всі, я навчалася на графічному дизайні в Ужгороді, і я малювала графічно різних істот, ось, власне, тих, які ми побачимо в нюд. Пізніше в мене був гарний успіх вже в Академії мистецтв в конкурсі живопису всеукраїнському. Я отримала третє місце між академіями. Але навчалася я на текстилі. Я навчалася на ткацтві. Я відразу зрозуміла, що воно мені не близьке, бо воно
затратне, часу затратне, і воно більше як виконавче для мене було. Я не відчувалася композитором як таким. Ну, тобто, це було 10% зі 100. І прийшов момент, і я зрозуміла, що мені хочеться щось або вибрати, або якось це симбіонувати, щоб знайти себе, свій унікальний шлях. І я зрозуміла, що всі ці якісь такі моменти в моєму творчому житті мені близькі. І тому силуети тих видуманих істот лягли в рисунок, в конструкцію зображення. А тканина була як матеріальним висловлюванням, але її кольорові нашарування – це єдина тканина, яка давала мені шанс добитися цього акварельного ефекту – це був нейлон. І з тих пір це для мене просто велика закоханість, тому що в академію я поступала, я вибрала текстиль, тому що це було щось, що ти міг мати в руках. Це могло бути плюс якийсь додатковий матеріал до інших дисциплін. Десь на курсі четвертому я зрозуміла, що це чудесне, якесь терапевтичне, таке медитативне, ну, для мене цінне як процес. І зараз я розумію, що для мене це виклик. Тобто це мої межі, кордони, які я не можу покидати. І насправді хтось мені каже, можливо, ти придумаєш і будеш працювати з якимись іншими матеріалами, тому що, якщо ми будемо говорити про концептуальне мистецтво, художники не прив'язуються, як правило, так аж настільки до якогось одного матеріалу. Можуть і мають шанс і говорити про різне, за допомогою різного. Але мені подобається мати це як гирло річки, мати це за якісь такі межі, які, в принципі, роблять мову впізнаваною, авторську мову впізнаваною. А яке цікаво, яке у вас відчуття, до речі, коли ви працюєте саме з нейлоном, який він для вас от на дотик, якщо порівняти його, там, я не знаю, з шовком, з бавовною, ну, з будь-яким іншим матеріалом, з металом і таке інше, з деревом? Нейлон прекрасний. Він, за допомогою вогню ти можеш задавати йому заломи. Ти можеш в проєкті Nude буде такі ДНД в тій шкірі, такі, я називаю цей ефект, опіки другого ступеню. Тобто я його спеціально поплавила. Іноді можна металевими голками цілі малюнки виписувати гарячими голками. І він не сипеться. Тобто я можу якісь елементи перешивати, але я не буду, в мене не буде волоконець. Тобто воно тримається купи, і воно такий, для мене це мало того, що є ще такий момент, що робота, представлена на бієнале, це авторство з водою або вогнем, соляними розчинами, пігментацією ржавіння. І це не зовсім моя творчість. Коли я стаю виконавцем, коли я в процесі, я розумію, що від цих речей я вчуся. Це як мої партнери, які просто я намагалася зробити тканину невидимою і позбавити її рукотворності або ваги в воді, додавала сіль, аби це був консервант природній, самий звиклий і ну, простий. І я зрозуміла, що в мене починається кристалізація солі, в мене починається ржавіння, в мене пігмент не падає на дно, тому що на дні вода густіша. І максимально багато. Мало того, є такі проекти, вони не такі вже і якісь знані, але я урухомлюю нейлон за допомогою повітродувів. І це теж вони він тремтить, він дуже летючий, легенький. Це прекрасний матеріал. Ну, це просто мій матеріал. Ну, це, напевне, ваш, враховуючи, що ви так розповідаєте, дійсно захоплено про нього. Я заслухався, правда, слухайте. Це так цікаво чути, як митець працює взагалі з матеріалом, і як він працює. Ну, я просто... Такий майстер-клас, правда. От, абсолютно. Я хотів спитати, до речі, а ви проводите майстер-клас? Це такий майстер-клас, на словах, можна сказати, а уявлений, да? Чи в уявленні? А ви проводите очні майстер-класи? Ну, я кілька разів мала такі майстер-класи, навіть якось мала англійською мовою. У мене була... Це на заході десь? Ні, ні. От, власне, в нас у Львові приїжджала
пані з Норвегії, її дуже інтересувала ця техніка, так, і вона попросила нашу спільну знайому зв'язатися зі мною, і ми мали... Це одна на весь світ поки що, пані, так, яка зацікавилась. Насправді, в мене є учні, я даю приватні уроки, і ми часом... Одна з моїх учениць, вона студентка, зараз, на даний момент, вона навчається у Львівському коледжі мистецтв на текстилі. Вже учениці є, ну так, це просто. Це вже студенти. От, це тому я була дуже здивована, що вона вибрала, вона була така дуже спокійна, така дуже нейтральна дівчинка. І я була здивована, що десь в тих моментах, коли вона приходила і так по-мовчазному реагувала на все. І от вона сказала, я закохалася в текстиль. Так, це приємно. До речі, пане Тетяно, я з вами згоден. Якщо ще й школа з'явиться в Україні, ось такої специфічної, такого специфічного напряму, будемо так казати, ну це просто. А у світі митці працюють так, як ви з нейлоном? Так, працюють, здебільшого працюють не тільки з нейлоном. З багатьма, звичайно, так, матеріалами, саме з нейлоном. Річ у тому, що зараз стираються межі, кордони. Наприклад, фотографії, які ми бачили з бієнале, ми не можемо знати, що це. Можливо, це скульптура, чи це текстиль. Це вже спірне поняття. Може, це просто інсталяція, але яка? Текстильна? Невідомо, бо це не тільки текстиль. І в світі текстиль – це металоволокно, скловолокно. Дуже багато різного, то, що може бути якимось волоконцем або складовим чогось загального, це вже текстиль. Це може бути дрітяна, якась дротяна, наприклад, сітка. Це можуть бути якісь новітні матеріали абсолютно. Це все є текстиль уже тепер. Тому що, ну... Як здорово. Ну і на сам кінець просто хочу ось що спитати, а чи є, може, якась у вас, ну, будемо так сказати, провідна тема екологічна, яка вас найбільш бентежить, яку ви, звичайно, відтворюєте у творчості вашій? Ну, я... Бачите, що в мене воно, мабуть, так доволі узагальнено, це раз. По-друге, це більше як... не якась вузько визначена тема, це взагалі... Наше усвідомлення себе як гостей на цій планеті, як споживачів, котрі віддають собі належне, що вони роблять, і якими будуть наслідки їхніх вчинків. Мабуть, тільки так. Нюд – це про то, який ми робимо вибір щодня у маленьких справах. Тобто це не обов'язково йти і робити насадження в Карпатах. Абсолютно не обов'язково. Це можна просто вибрати річ, яка була більш в екологічних умовах виготовлена, або більш гуманних умовах, або допомогти, ну, або якось себе проявити, просто використовувати щось дерев'яне замість пластмасового, чи якось утилізувати то, що ти вже знаходити цьому якесь примінення, сортування, якесь, ну, в своєму звичному побутовому існуванні. Про яке часто, може, і не думаєш, так? Але все ж таки кожен наш крок, мабуть, і маленький, часто за собою веде великі зміни, знов таки. Дуже вам дякую. Останнє зовсім, наскільки я знаю, у вас скоро день народження. Ви його в Харкові проводитиме? Чи ні? Ні, я поїду раніше. Але... А в рідні місця? Я так, змушена буду поїхати раніше. Шкода, я без залюбки. Мені настільки подобається. Це друге моє відвідання міста. І мені дуже імпонує, особливо люди. Я настільки, ну, щодня, я просто і сьогодні була наскільки заскочена, мені допомагали технічні якісь, людина витратила сьогодні 4 години свого життя і сказала мені, нехай це буде якась інвестиція в мистецтво. І я була просто шокована. Ну, дуже приємно, що тут такі, ну, люди. Ну, здорово, нехай частіше такі інвестиції відбуваються у вашому, в тому числі, житті. Дякую дуже нашим сьогоднішнім гостям, Василині Буряник, авторці проєкту «Ньют», який можна побачити у Харківській муніципальній галереї, починаючи з 10 липня, ну і директорці, звичайно, галереї Тетяни Тумасян. Дякую, що дивились нас, не хворійте, бережіть себе і близьких, і до побачення.